Ця тема, я вважаю, вона є надзвичайно важливою, тому нічого не маю проти. Я вважаю, що це ще раз підтверджує те, що наша Україна, вона є незалежною, і ось цей крок створення такої вже, можливо, конфесіальної незалежності повної, то я вважаю, що це ще один крок до повної незалежності України. Так, це дуже важлива подія, адже кожен, певно, громадян України мріяв про власну церкву. Тема важлива для вивчення? Так, надзвичайно важлива. Чому? Тому що це ж власна церква, це як гідність українського народу. Ми не маємо права про це не знати. Наприкінці навчального року ми вивчаємо тему «Самостійна Україна». От, і я думаю, що обов'язково про це слід поговорити, тому що це така знаменна подія в історії нашої держави, тому обов'язково дітям я про це буду говорити. Хоча ми вже згадували про це на уроках, тоді саме от коли на початку січня, от, наприкінці грудня ми про це говорили. У нас є питання, це церковне життя сучасної України. Ми там говоримо про всі конфесії, про православ. Славну церкву, просто от і буде таке питання теж розглядатися. Ми самі, вчителі, шукаємо матеріал, але дітям ми доносимо цей матеріал, вони мають це знати. Внесено зміни до навчальних програм з історії України для 5-11 класів. Більше це питання все-таки стосується 11 класу. Йдеться мова про те, що 11-класники вивчатимуть створення Православної Церкви України, тобто вносяться зміни в програми. Є методичні рекомендації для, безпосередньо для вчителів. На курсах підвищення кваліфікації теж ці матеріали будуть донесені до їхнього відома. Тестування по зовнішньому незалежному оцінюванню ці питання не будуть ще внесені, вони вже будуть внесені з наступного року, тому що саме з наступного року готовиться друк підручників з історії для 11 класів, де дане питання буде висвітлено.